Всім привіт! З вами Святки Кубика, Ростик, Роман і Стас. І поїхали до новин. Давайте, погнали. Цього року, цього разу новини так багато. Основні виставки відгриміли до Гінкона. Значить, по новинах. Alderac Entertainment випускає новий доп до смешапа. На цей раз з героями всяких міфів і казок, в тому числі російських, Західної Африки, Германії, імперії інків та Полінезії. Тобто там всякі чупикабри з Бабою Ягою, оце все сумісне зі всіма попередніми випусками, як завжди. Чого так не бомбите? Це ж, блін, майже як Манчкін. Це, типа, вже... Але не з кращим ігроладом. Тому що там з такою кількістю фракцій, там комбінації оцих ефектів, які в тебе є, просто безмежно вже. Мені просто не подобається ця гра, і ну, я не по приколу грати, я не буду її купляти. Не знаю, там, мені норм. Поїхали далі. Days of Wonders офіційно вже показали новий Ticket to Ride. Другий швидкий Ticket to Ride на пару хвилин. Перший, нагадаю, це був Нью-Йорк про таксувки. Тут буде Лондон про лондонські оці кеби. Тобто Лондон часів 60-х років. По класиці. Окей. Що там у FFG? Виходить новий, уже восьмий великий делюксовий доп до карточного Володаря Кілець. Тобто Володар Кілець все ще живе і пухне, на відміну від Нетранера, не загнувся, продовжують клепати. Ну, я вже просто забив до нього збирати щось, тому що це нереально доганяти. Воно ж саме дорогі ті довка. Ну, все одно, це щомісяця виходить пачка карт, на яку ти треба викинути гроші. Ти порахуй, скільки це вже восьме велике доповнення, а кожне велике, після нього ще йде цикл шести маленьких. Тобто... Окей. От, так. Plathead Games показала свою нову настолку Abomination The Hair of Frankenstein. 1819 рік. Ми вчені, які по слідам Франкенштейна пробуємо зібрати монстра і оживити його. Тобто шастаємо по цвинтарях, наймаємо всяких робітників, які нам допомагають знаходити частини трупів. Виграє той, хто або першим збере монстра і оживить його, або хто в кінці гри буде мати просто більше виграшних балів. Це, короче, прокачаний і це лайф такий просто там. Ну, але прикольно, що вже не миле щось непонятне, а от гра, де треба збирати трупаків. Окей. Це завжди приємно. Так. Власне, з новим всього переходимо до нового кікстартера. Швидко цього разу, так. Значить, зараз на кіку. Потьомкін Empire. Катерина ІІ пливе по Дніпру. Ми, як власники поселень вздовж Дніпра, пробуємо переконати царицю, що у нас саме багате, саме просвітаюче село. Для цього ми виставляємо фейкові будівлі, намальовані покрашені, щоб цариця бачила, як народ у нас офігенно живе. До речі, вони побачили, як вражці ремонтують, типу, міста. Ну, це взагалі-то історичний факт був. Ну, це історичний факт, ці всі потьомкінські деревні, це, ну, так, це так реально було. Вони просто виставляли нарисовані будинки. А, ну тоді звідси. Взяв, я бачу. Це зараз таке саме, так, коли Путін їде, там банери закрашеними. От, можете відчути себе в ролі Путіна? А хто це, звідки взагалі, хто це видає? Зараз видає Тревіс, якась компанія, тобто я так поняв, що це не росіяни. Ну, дуже дивно. Там стібалово конкретне. В Штатах вона, типу, ну окей. Ну, а тут вона, типу, якби підкріплена. Так, ну і фішка в тому, що, ну, бачиш, ну ти навіть там, ну, будучи там в цьому певному там культурному просторі, ти не шариш того. Тобто, ні, ну, на Святій Галичині у нас все трохи краще, ми все, не знаємо. От, але так, бо це такі, типу, клюква... ну, та, оці потьомкінські деревні, це такі, типу, локальний мем, ну реально хто знає це, історію Росії, типу. Не в шарах цього. От. Далі, компанія Phalanx зараз на тіку з грою Freedom, це асиметричний воєнно-історичний варгейм, блочний. Щось про Шотландію? Ні-ні-ні, на цей раз про осаду Месолонги під час війни за незалежність Греції від Османської імперії. Тобто ти як історик маєш знати. Ну, є любителі такого жанру. Окей. Поїхали далі. Goblin King Games зараз на кікстартері з доповненням до свого скірміш варгейма Moonstone.
Дуже гарна стилістика, класні чи арти. Скірміш це тільки на двох? Ні. Скірміш це, власне, що на відміну від всяких вархаммерів, де в тебе сотні мініатюр на столі. В скірміш там в тебе до 10 мініатюр на сторону. Такими загонами, умовно кажучи. Тобто, переважно це кожен персонаж. В тебе якийсь іменний, зі своїми характеристиками, історією, тобто, а не якісь безликі... Павни, так. Окей. От, варто подивитися, ну, виглядає дуже шикарно, стилістика там така класна, я не пам'ятаю, як цей художник ім'я, це дуже відомий стиль, я його часто бачив. Мінічки будуть? Мінічки, звісно. Ну так, що там? Там феї, гобліни, люди, але просто глянеш стилістику, Ростак отут вставить там якісь картинки, тобто виглядає дуже класно, тобто... Ну окей. Там фракція, кожна фракція і коробочка для фракції, там буквально по три мініатюрки, тобто там невеликими загонами. Ну я вже цей, ну як завжди, типу, тобто, купити черговий варгейм. Який буде лежати. Який буде лежати. Ну, але на двох набагато легше знайти опонента, ніж на банду, тому цілком коробочку, там стартер якийсь взяти. Ми купили від корпорації зла, коли ми останній раз грали. От тоді якраз на подкасті. Чекайте, але це... Відмазка насправді, тому що ти маєш вдома з ким грати, що ти маєш вдома просто з ким грати. Не ті люди, не на ті. Тобто, якби ви жили, знаєш, там холостяком по одному, то та важко когось. А є, просто тут, є багато в що грати. Штурхаєш в сусідньому ліжку або в своєму ліжку когось, типу там пішли грати і все. Так. Значить, поїхали далі. Знову вертаємося до Мартіна Волеса. Чергова гра з його іменем на кікстартері Milito Game. А чи це той Мартін Волес? Той. Чи то інший Мартін? Це якраз перероблена зараз карточна версія його старої гри Field of Glory. Угу. The Card Game. Тобто зараз чергова версія, вона називається на той раз Мартін Волес Milito Game. Угу. На кіку від PSC Games. Алдерак. Вийшли зараз на кік з преміум перевиданням їхньої старенької гри Valley of the Kings. Це декбілдер, де вам треба було готувати єгипетську знать до поховання. Переходу в загробний світ, до поховання. Преміум версія, 300 великих карточок розміром таро, змінені арти, змінений дизайн, все покращено, вже не така унила, як виглядала. По оглядах гра доволі цікава, вона в мене висіла в вішлісті. Тепер, напевно, візьму преміум. Ну, мені от подобається сеттинг, мені подобається тема, я прям... Класно. Бакати я, звісно... Будеш забігати, я поняв. Бакати я, звісно, не буду, але так. Забігти, пограти з задоволенням. Далі поїхала чергова гра. Plunder Band The Black Alley Business Board Game. Це гра про милих тваринок, які ведуть тіньовий бізнес в фентезі-світі. Окей. Ну, насправді звучить дуже цікаво. Механіки, що... декбілдер, worker placement і контроль територій. Тобто, виглядає уже нестандартно, не шаблонно і цікаво. Ну, головне, щоб типу, воно було, знаєш, там якесь мімімішне, таке, що, знаєш, там хочеться. Заходиш на кік, дивишся картинки, читаєш опис, дивишся відосик за манухою, все стандартно. Проблема в тому, що кік вони якраз типу, намагаються зробити максимально заманушечно, а потім приїжджає. Зараз дуже часто тенденція, що зразу викладають якусь бета-версію правил, щоб користувачі могли собі почитати, подивитися, як вона була грається, ще не скопіпіжена з Rum & Bones, так, типу. Та. Щоб вчасно виправили, якщо щось. Значить, Columbia Games зараз на кіку з черговим історичним варгеймом Hammer of the Scots. Як можеш здогадатися, гра про повстання шотландців під керівництвом Вільяма Волеса і пізнішу епоху гри Роберта Брюса. Оце так несподіванка. Цікаво, вони знають, чи якихось шотландських народних героїв керів Вільяма Волеса? Звідки? Це самі розпіарені. Так, наступна гра. Blood of the Clock Tower. Це, власне, Social Deduction Game, мафія, але без виліту ігроків. Ну, тобто про вампірів, мисливців на вампірів, класика. Коротше, ці, як вони, Shadowhunters. Та-та-та. От Shadowhunters перевидали, бо я прям взяв. Раритетик, так. Та. Хто таке любить, можете звернути. Ще одна гра про Франкенштейна, Франкенштейн Monster Building Game. На цей раз чисто карточна.
просто збираємо монстрів, хто набере більше очок. Ясно. Система Франкенштейна пішла. Бірс versus Бейбіс, коротше. Та-та-та. Далі чергова гра. Валхаламас. Це карточна гра про бої лам на арені. Валхаламас, тобто. Так, Валхаламас. Хто кого заплює більше? Так, кожен вибирає собі ламу, вибирає для неї шлімак і зброю. Відповідно всього всього свої абілки і починається мочилова лам. Короче, який страшний чувак. Ну нормально. Нормальна штука. Бойові хомячки будуть. Та. Зато карточна дешево. О, слухай, в мене є ідея для скірміша, типа кроти проти хомяків. І вже є саундтрек. Так, вже Грибок Геймс вже виходило зараз на Кікстартер. А де буде поле бою? Над землею чи під землею? Під землею. А хто куди спуститься? Ну, це буде... тоді крути... Це буде... так, давайте останнього. Це буде унікальний геймплей. Остання на сьогодні гра, та Блюм. Настолка на викладання талів, де вам треба виростити саме квіточий сад. Знову тетрисоподібні іграшки, тайлики. Веселий фарм. Це все веселе. В принципі, все з новин на сьогодні, дуже коротко, дуже мало. Основне, от зараз в квітні почне запускатися. Тобто далі буде важче. Далі буде важче, так. Все. Окей. З вами були Свідки Кубика і новини. Ростик. Роман. І Стас. Па-па.